Будь ласка, адвокат. Шановна колега, я прошу дати можливість там буквально 3 хвилини. Я прошу зрозуміти емоційний стан судді. Дійсно, трохи невнятне пояснення. Так от, тому, перш за все, я хочу наголосити на тому, що до судді поступили адміністративні матеріали, згідно з якими вбачалось, що з Київської області без жодної прив'язки до Межигір'я, Майдану або ще чогось надійшов рапорт від невідомого працівника міліції, згідно якого вбачалось, що у Київській області було зупинено автомобіль, та було спроба зупинити автомобіль, який не зупинився. Коли захисник прийшов висловлювати позицію захисту до суду, він жодним чином не мотивував, чому працівник поліції обрав саме цю машину, саме цю особу. При тому, що його позиція зводилась до того, що у той час автомобіль знаходився у Херсонській області. Оскільки таким чином до судді надійшли матеріали, з яких вбачається, що рапорт у Київській області, невідомо який поліцейський, склав невідомо до якої особи. Якщо у судді немає мотивації, якщо не пов'язано з родинними стосунками, якщо не пов'язано з особистою неприязнью працівника міліції, яким чином судді сформувати своє внутрішнє переконання? Саме внутрішнє переконання є ключовим під час розгляду справ з урахуванням дотримання законодавства та всього іншого. Проте внутрішнє переконання було сформовано. І сформовано було саме таким чином, що особа бреше. Коли якщо поглянути на матеріали справи, то вбачається, що захисник особи, що притягалась до адміністративної відповідальності, оскаржив протокол до Херсонського окружного адміністративного суду, що не передбачалось. Захисник, особа безпосередньо сама подала до канцелярії суду 23 січня клопотання про те, що вона знаходиться за межами Херсонської області і не може прибути у зв'язку з несприятливими погодними умовами. Справа в тому, що у кожній канцелярії є механізм, з якого вбачається, чи особисто подає особа заяву, чи її подає захисник, тому що до такої заяви прилагається довіреність. До даної заяви довіреності не було. Суддя перевірила, що особа подала сама клопотання. На наступний день прийшов працівник та заявив, він знаходиться на відпочинку. Я прошу відкласти розгляд справи. Я прошу викликати 6 свідків та навіть сам можу підтвердити, що ми пили пиво на фабриці. Витребувати запис відеокамери та викликіть свідків з Києва. В 90% випадків особи, які притягаються до адміністративної відповідальності, або визнають свою вину та намагаються попросити якомога менше покарання, або намагаються затягнути справу. Я сам адвокат. Я сам так неодноразово робив. І в даному випадку у суді сформувалася саме така позиція. Чому особа надала позовну заяву до Херсонського окружного адміністративного суду? Чому особа намагається викликати? І захисник жодним чином не пояснив, в чому полягає упередженість працівника поліції, щоб скласти протокол на автомобіль, який не виїжджав за межі Херсонської області. От таким чином і було сформульовано. Жаль, що ви про всіх адвокатів так кажете. Я не почув, я вибачаюся. Мені жаль, що ви так кажете про всіх адвокатів. Я теж адвокат. Не про всіх. Я кажу, що у 90% випадків позиція захисту в такій справі. Зазвичай адвокати отак затягують, брешуть. Я кажу не зазвичай, я кажу у більшості випадків, і це статистика. Ну, я дуже розумію, о чому ви кажете гарно, але я зводжусь лише на статистичні дані. Я практикую з 10-го року і бачив неодноразово саме такі події. Після цього, як було сформовано саме таким чином внутрішнє переконання судді, дійсно, нею було відхилено клопотання захисників. Так, дійсно. Проте захисник був допущений. Захисника заслухали. І позицію судді не було здвинуто таким чином. Далі суддя бачить, що особа не зупинилась на вимогу працівника ГАІ. Її не змогли наздогнати, не змогли цю особу наздогнати. Чому вона не зупинилась? Які мотиви? У якому стані вона знаходилась у цей час? Так і залишилась невідомим. Крім того,
У 2010 році суддю Катьо було притягнуто до відповідальності саме з мотивів затягування розгляду справи. І саме після цього у неї змінилось формування до, от, саме до строків її позиція. Я переконаний в тому, що дійсно процесуальні порушення були, вони мали місце. Проте я захищав також представників Автомайдану. І у той час ми жодного разу не посилалися на те, що вони такими були. Це було опасно. Судді не могли знати, якщо не було тиску з адміністрації. Добре, яким чином у Херсоні може бути тиск на те, що особа, яка за її твердженням перебувала у Херсоні, яка навіть за твердженням представників Автомайдану не брала участь у Автомайдані. Яким чином судді можна було сопоставити ці факти? Вона не знає адресів у Київській області. Вона не може ототожнювати Януковича з чимось іншим, ніж Міжигір'я, розумієте? Тому і навіть дисциплінарна комісія наголошує на тому, і навіть дисциплінарна комісія наголошує на тому, що дана справа не пов'язана з Автомайданом, не пов'язана з подіями. Проте чомусь застосовує законодавство саме відносно цих подій. Я прошу дати хвилину моєму колезі, який готувався стосовно строків. Якщо він так підготовлений, як ви, от хвилини буде досить. Зараз, колега, зараз ви нас переконували, що... Ні, не треба.